Вітаю, друзі! Вдалося поговорити з деякими злими язиками з Банкової і обізнаними людьми з Вашингтонщини. Що можу сказати? Ну, по-перше, мені стало зрозуміло, чому злі язики з Банкової кажуть про розгубленість в Офісі Президента і майже розпач через те, що зустріч, яка була раніше анонсована з Зеленським у Вашингтоні між українською, російською, американськими делегаціями, перенесли до Майамі, і які це наслідки має для України. Про це та інше зараз розповім. Почнемо з того, що Зеленський щиро радів, що зустріч буде в Вашингтоні, нормально, можна попіаритись, мова не про досягнення результату, про якусь ефективність. Мова про те, що зроблять інформаційний привід. Тим більше він сказав, що американці хочуть закінчити війну до літа. Мені здається, що не важливо, коли хочуть закінчити війну американці. Важливо, що хочуть українці, а вони хочуть, як мінімум, не програти війну. Так, нам не хочеться програвати. А по-друге, війну взагалі треба було не допускати, але це вже в минулому. Так от, Зеленський анонсував зустріч в Вашингтоні. Американці сказали, окей, зустріч в Вашингтоні може бути, але вона повинна бути такою результативною, як, наприклад, результат зустрічі між лідерами Азербайджану, Вірменії і Сполученими Штатами. Підпис, який дасть можливість Трампу теж попіаритись і показати свою високу ефективність. Показати, що він може закінчити нарешті цю війну, навіть на папері, але може. Цього не буде. Саме тому зустріч переноситься. Це призвело до розгубленості в Офісі, бо вони дуже сподівалися на цю історію. І там своя лінія була інформаційна, але навіть не це. Так от, зустріч перенесли. По-перше, це буде неофіційна зустріч, бо всі офіційно відбуваються в Вашингтоні. У Майамі зустріч. З таким же успіхом Умєров знову зможе зустрітися з очільником ФБР, щоб все ж таки домовитись про умови для себе, Володимира Олександровича, ну і про свою сім'ю, її майбутнє на американській землі. Ну, він же цим піклується не менше, ніж всім іншим, може навіть більше. Так от, це відверто вибило Зеленського з, скажімо, тої лінії, яку він собі намалював, і зараз не знають, що робити. Поясню чому. Ну, тому що, давайте казати також відверто, Зеленський просто чекає, коли нарешті американці дотиснуть росіян. А американці не дуже тиснуть. Вони на нас тиснуть, а на росіян чомусь не дуже. Ну, по багатьох теж причинах, але тут треба було би включитися самостійно. Замість цього починаються гучні заяви з боку людей близьких до Офісу Президента або різних експертів, яких просять озвучити. Наприклад, війна може закінчитися вже наприкінці лютого. Ні, вже до 9 травня війна може закінчитися. В середині травня, бо 15 травня американці сказали, що вийдуть з перемовин. Ну і ще одна історія, що до Нового року може війна і закінчиться. Кожна теза несе, ну, скажімо так, інформаційний вхід для окремої цільової аудиторії, але не несе жодної правдивої інформації. Так, війна може закінчитися навіть сьогодні. От зараз, коли ви дивитесь це відео, якщо Путін просто виведе війська, ну, пам'ятаєте, Зеленський просто хотів зійтись посередині, просто припинити стріляти, а Путін просто повинен вивести війська з території України. Ви в це вірите? Ну, правильно. Ні. А чомусь Зеленський вірив, що можна просто зійтись посередині. Так от, читаючи всі ці прогнози про те, коли росіяни почнуть сприймати переговори серйозно та будуть готові реально займатися цими переговорами, а не імітувати бурхливу діяльність, наприклад, там в кінці лютого, як я сказав, в середині травня або наприкінці року, можна сказати головне. Поки ми спостерігаємо ці розмови, треба запам'ятати, пора року не має взагалі ніякого значення до того, коли відбудуться реальні переговори про закінчення бойових дій. Для цього має значення тільки одне – можливість вести війну або відсутність її вести. У нас відбувається війна на виснаження. Якщо ще хто не розуміє, то поясню. Це коли або одна, або інша сторона повинна припинити воювати тільки тому, що вичерпала всі свої можливості і всі ресурси. Так от, росіяни погодяться лише тоді перейти до припинення бойових дій, коли це буде для них або занадто дорого, або
безперспективно. Санкції роблять свою справу, а удари по НПЗ і іншим важливим об'єктам б'ють додатково по бюджету Російської Федерації. Тож для досягнення необхідного результату Україні треба стабілізувати фронт і довести втрати окупантів на місяць до кількості, яка більша, ніж окупанти залучають до армії. Це приблизно від 40 тисяч осіб на місяць. Росіяни в деякі місяці залучають 16 тисяч, в деякі 32, в деякі 38, але 40 тисяч – це гарантовано значно більше, ніж та кількість, яку вони можуть сьогодні мобілізувати за гроші. До речі, мобілізаційна криза в Росії спостерігається, це можна перевірити через відкриті джерела, а також через те, що, скажімо так, дає інформацію Росстат. Повертаючись до наших баранів, а саме до росіян. Ті, хто кажуть, в них безмежний ресурс, ні, не безмежний. І це дуже добре для нас. Кількість населення і кількість тих, хто може воювати, це різні речі. Це, як розумієте, потенційно у нас найпотужніший лідер світу, політичний лідер світу, а в реальності шоумен. Так само і там. Там багато людей, але немає черг до військкоматів. Більше того, зараз вже перейшли до того, що людей, які беруть мікрозайми, фактично шантажують: або йдеш в армію, або будемо конфіскувати все, що є. І це теж працює. Повертаючись до цієї історії, для того, щоб у росіян почало з'являтися бажання говорити серйозно про припинення бойових дій, треба все ж таки створити їм проблеми. Цього може досягнути за рахунок зміни підходів до ведення війни з нашого боку. Треба Зеленському, навіть попри відсутність бажання, вирішувати проблеми мобілізації, проблеми навчання мобілізованих та їх забезпечення. Треба нарешті вирішити проблему СЗЧ. Вже навіть Білецький каже про те, що якщо залучити 60-120 тисяч, проблем не буде. Це для тих, хто розуміє, це приблизно 20-30% тих, хто сьогодні відсутні в армії через СЗЧ. Ще раз, уявляєте собі кількість? Отож. І варто зайнятися мотиваційними програмами для населення та нормальною комунікацією з суспільством. До речі, про комунікацію мені в Офісі Президента визнали, що вона провалена, і це сталося по двох причинах. По-перше, невігласи працюють в цьому напрямку, а по-друге, вичерпався емоційний ресурс, і багато хто просто не має ані мотивації, ані бажання цим займатися. Через це оці череда факапів. А Зеленський залишається, і як раніше, прибічником того, що повинні працювати не розумні та професійні, а лояльні і ті, кого він давно знає. До речі, ще раз підтверджую, що з розумних він знає дуже мало і таке оточення. Так от, йому треба ще зайнятися питанням боротьби з корупцією. Це важливо, бо кожна вкрадена гривня – це мінус на забезпечення Збройних сил. Треба вирішити не тільки питання СЗЧ, а навіть стратою рейтингу це треба займатися. Але і розуміти, що це йде на користь держави. І не мовчати про двушечку на Москву, а почати боротися з цією корупцією в своєму оточенні на забезпеченні ЗСУ. І займатися варто ще одним питанням. Все ж таки припинити захищати своїх друзів, як Міндіча, Баканова, Чернашова, Єрмака, Шефіра, Кісіля та інших, і дати все ж таки можливість поновити віру українців в право і справедливість. Бо сьогодні це право нагадує, що він цар і може робити все, що завгодно. А замість цього, що ми бачимо? Ми бачимо, що позитивного результату немає. Зеленський не хоче цим займатися. З мобілізацією катастрофа, кількість СЗЧ збільшується, крадуть з бюджету так, як в останній день перед смертю, і лише двушечка на Москву стабільно тішить тих, хто нею опікується. Але це точно не той результат, який потрібен Україні. І останнє. Коли Володимир Олександрович гучно заявляє про те, що буде бити по енергетиці, я зразу згадую 3000 ракет, зразу згадую заяви про те, що блекаут буде в Москві, бо коли він каже, енергетика Росії є законною ціллю, адже фінансує війну, я з ним погоджуюсь. Але ж треба це не тільки фіксувати і озвучувати росіянам, щоб якби не лякати. Бити треба. А тут вже наші дронобої кажуть, що команди немає.
наказу немає. І Верховний Головнокомандуючий цей наказ не віддає. Тому менше треба говорити, більше діяти. Бо навіть якщо 100 разів скажеш халва, в роті солодше не буде. Тому команда повинна бути. Наказ. І цей наказ є кому і чим виконувати. Питання до Володимира Олександровича. Чому не б'ємо по Росії по енергетиці? Хай саме відповідає. А вам я хочу подякувати за те, що ви дивитесь ефір, за те, що підписуєтесь, ставите коментарі і вподобайки. Пишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте, і не забувайте про головне – підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка допомагає Україні вижити. І є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ – є майбутнє. Не буде ЗСУ – не буде не лише майбутнє, України не буде. Гуртуємось навколо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І от тоді, справді, все буде Україна. Дякую вам. Па-па.